Із початку січня 2023 року на Закарпатті працює мобільна гінекологічна бригада, яка безкоштовно надає послуги якісної медичної допомоги з питань сексуального та репродуктивного здоров'я для мешканців віддалених куточків області. Мобільна бригада працює на Закарпатті в межах підписаного меморандуму між Фондом народонаселення ООН, Департаментом охорони здоров'я Закарпатської ОВА та благодійним фондом Інститут розвитку сім'ї та дитини. Це бригада, яка складається із лікарів-акушер-гінекологів, лікарів ультразвукової діагностики, лікаря загальної практики сімейної медицини, медичної сестри-акушерки. А з жовтня місяця цього року до роботи бригади приєднався також лікар-педіатр. В межах реалізації проєкту мобільну гінекологічну бригаду на Закарпатті забезпечили каретою швидкої допомоги з відповідним діагностичним обладнанням та необхідними медичними препаратами. Карета швидкої допомоги обладнана гінекологічним кріслом, апаратом електрокардіографії, апаратом кардіотокографії для вимірювання частоти пульсу у плода і стану скорочення матки у жінок на пізніх термінах вагітності. Також бригада має тести для визначення, швидкі тести для визначення гепатитів В, С, ВІЛ, інфекції, сифілісу. Бригада також має глюкометр і смужки для визначення рівня цукру в крові. За час роботи мобільна бригада обстежила 3600 жінок з віддалених сіл всього Закарпаття. За день лікарі оглядали від 10 до 20 жінок. Наша бригада користується популярністю серед жінок Закарпатської області. Бригада працює дуже інтенсивно, велике навантаження на бригаду. Бригада здійснює біля 20 виїздів на місяць. Розпочали ми із віддалених сел Закарпатської області, саме тих населених пунктів, де, можливо, жінки в силу економічних, ментальних якихось підстав не мають, скажімо так, цілодобового, постійного, достатнього акушерсько-гінекологічного нагляду. Мобільна бригада робила виїзди і до тимчасового місця проживання внутрішньо переміщених жінок з дітьми. Лікарі здійснювали огляд представниць ромської меншини. Надавали допомогу жінкам на дому, які обмежені у фізичному пересуванні. Усіх жінок із виявленими патологіями та захворюваннями скеровували у спеціалізовані заклади для подальшого обстеження та лікування. Біля 200 жінок виявлено злоякісні захворювання, 12 на другій, третій стадії раку молочної залози. У 21 жінки діагностовано рак шийки матки, 138 жінок проліковано у Жородському пологовому будинку, з них 21 малоінвазивна операція проведена, 17 великих операцій проведено, 18 жінок вперше діагностовано в молодому віці цукровий діабет, артеріальна гіпертензія. Двоє жінок успішно проліковано з непліддям та є у нас позитивні результати вагітність. За спостереженнями мобільної бригади СРЗ, найчастіше на огляд приходили жінки віком 60+. Лідером серед кількості звернень щодо гінекологічного огляду став Міжгірський район. Наразі мобільна бригада працює у Берегівському районі.